І що там у вас відбувається? Що вам розповідають? Коли ви будете уйобувати з нашої землі? Не знаю. Керівництво що? Ніхто нічого не говорить. Ніхто нічого не каже? Думали, чим швидше, тим краще. Чого ви взагалі сюди приходите, хлопці? Ви що, з ума там посходили всі, чи що? На поїзд. Я питався, зелений РПІ. Фамілія твоя називай. Завгородній, я Віктор. Завгородній, в тебе ж українська фамілія, йолки-палки. В тебе фамілія я. Жила. Жила. Так вони навіть отче наш не знають. Поверхність. Орда. Єжесі на небесі, да храниться ім'я твоє, да прибудет царствие твоє, да будет воля твоя на землі, як і на небі. Надо вивчити, хлопці. Хоч на російській мові. Чи на українській. То, що тільки отче нас, це орда не знає. Поранення, що їх там на госпіталь будемо, чи що вести? Так. Да. Да? Так, на госпіталь. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Громче. Героям слава! От так! Скажи! Слава Україні! Громче! Слава Україні! Героям слава! А хто Путін? Путін хто? Путін! Хто Путін? Хто він? Хуйло, блядь! Говори громче! Хуйло Путін! Чого раніше не збіжали від них? Раз, куди було збігати, хлопці? Ех, мужики, мужики, зрадники ви українського народу. Сім'ї, де ваші? Діти, де? Дома, там того діти є, а в того нема. Ну, моліться Богу, хлопці. Ай, мужики.